Вітаю, друзі! Наш брифінг присвячений викриттю брехні та пропагандистських вкидів держави-агресора. Починаємо наш брифінг публікації державного офіційного медіа країни-агресора Russia Today. На цьому ресурсі вийшла стаття, яка підтверджує тези про те, що Росія здійснює геноцид українського народу та веде проти України загарбницьку війну постколоніального типу. Отже, яка публікація була опублікована на Russia Today? В цій статті напряму ставиться під сумнів право існування української нації, української мови та української культури на існування. Цитую дослівно. «Український язик являється частью русской культури, неотъемлемой, очень важной, но все-таки частью, ровно как и кримсько-татарский», стверджує автор публікації на російському державному медіаресурсі. Далі він продовжує. «Українці настолько яростно отказывались от своих корней, придумывая, цитую, несуществующую нацию и историю, настолько сильно насаждали собственный язык, украинскую мову, что потеряли махом все – и язык, и культуру, и предков, и веру». Чому важливо звернути увагу на цю статтю? Тому що вона підтверджує те, про що вже не перший місяць говорить українська влада. Мета Росії – знищення української нації як такої. Це геноцид в чистому вигляді. І російські державні пропагандисти це підтверджують. Поїхали далі. Далі Росія в притаманному стилі приписує собі неіснуючі військові досягнення та, як завжди, збільшує кількість загиблих українських воїнів, які, звичайно, боронять українську державу, але не несуть тих втрат, які пропагує російська машина державної брехні. Отже, що повідомляє російська державна пропагандистська машина? Високоточним оружием, як завжди, поражен пункт временной дислокации тактической группы 95-й десантно-штурмовой бригады в населенном пункте Славянск. Уничтожено более 100 украинских военнослужащих. Я особисто связался с військовослужбовцами 95-й бригады, які відверто сміються з таких повідомлень Міністерства оборони Росії. Ця інформація є ахінеєю, брехнею, неправдою. Так само брехнею є повідомлення щодо втрат, які понесла 93-я бригада «Холодний Яр». Про це повідомляє Міністерство оборони тієї самої Росії. В районі населеного пункту Константиновка сосредоточеними огневими ударами нанесено пораження пунктом временной дислокации 93-ї бригади. Ліквідировано до 120 бойовиков і 11 единиц воєнної техніки. Це брехня, не відповідає дійсності ця інформація. Для чого вона взагалі транслюється? Для того, щоб підтримувати цей фейковий бойовий дух всередині самої Росії. Тому що дедалі більше росіян, особливо в Москві та Пітері, ставлять запитання, а навіщо Росія бере участь в цій війні. Я вам вже неодноразово цитував російських пропагандистів, обурених тим, як мешканці великих міст ігнорують і не підтримують військовослужбовців країни-агресора, не донатять гроші, не прославляють їх, а ведуть звичайний спосіб життя, засідаючи в ресторанах та своїх розважальних закладах. Ну і не можна не звернути увагу вже прямо на кумедне повідомлення російського Міністерства оборони. Їхній спікер Конашенко виступає на своєму традиційному брифінгу на фоні карти України, де повідомляє про те, що начебто знищено російськими агресорами 44 одиниці РСЗО «Хаймарс». Ну, тут хіба що можна пожартувати про те, що рашисти продовжують прискореними темпами винищувати дерев'яні муляжі «Хаймарс», як про це вже писали міжнародні медіа, коли вони сприймають за реальні цілі дерев'яні конструкції, які лише нагадують ці РСЗО. Ще однією брехнею є повідомлення на каналі пропагандиста Соловйова з посиланням на слова начальника військ радіаційної хімічної та біологічного захисту Збройних сил Росії Кирилова. Той бреше на весь світ про те, що начебто Київ попросив у виробника безпілотників Байрактар можливість оснастити дрони засобом для розпилення хімічних речовин. Це є брехнею, як завжди, продовженням наративу російської пропаганди про те, що начебто Україна розробляє хімічну зброю і начебто збирається за допомогою цієї зброї наносити удари по окупованих територіях. Останніми днями також в російському медіапросторі почали
найчастішали повідомлення про розхитування ситуації на території Молдови. Зокрема, Росія використовує повідомлення гагаузів про те, що вони невдоволені діяльністю молдовської влади. Ну, мета зрозуміла, якщо не вдалося розхитати політичну ситуацію в Україні, то спробувати підпалити це вогнище в Молдові для того, щоб потім воно перекинулось і на територію самої України. Ми бажаємо державі сусіду стійкості та відсічі намаганням агресора посіяти зневіру всередині країни Молдови. І закінчуємо брифінг, на жаль, словами про те, що деякі повідомлення українських політиків та військовослужбовців використовуються державою-агресором для того, щоб пропагувати свої наративи. Зокрема, йдеться про інтерв'ю генерала Кривоноса про те, що начебто втрати України у війні проти Росії, як це цитують російські пропагандисти, виміряються сотнями тисяч загиблих. Повідомлення про це пустили на свої аудиторії, на багатомільйонні аудиторії російські пропагандисти, такі як Соловйов, Бессонов і так далі. Вкотре закликаємо, незалежно від партійної приналежності, незалежно від симпатії та антипатії до української влади, утриматися українських політиків та військовослужбовців від поширення тих повідомлень, які, по-перше, не відповідають дійсності, а по-друге, допомагають державі-агресору в своїй внутрішній пропаганді підтримувати бойовий дух, а також сіяти зневіру серед українців. Традиційно закликаємо не довіряти російським пропагандистам, а довіряти українським збройним силам, які, до речі, повідомляють про те, що вже знищено 50 тисяч російських військовослужбовців-агресорів на українській території. Довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!